Росіяни наступають на 3 напрямках. Наші збройні сили відбили ще 9 ворожих атак. Про це повідомили у Генеральному штабі. Постійні бої тривають біля Сватового на Луганщині, де ворог намагається втримати позиції. Також складна ситуація на підступах до Бахмута. Як і раніше, росіяни марно штурмують Мар'їнку та сотнями відправляються до пекла з зусиллями українських оборонців. На тимчасово зайнятій території Луганської області підрозділи російських окупаційних військ продовжують використовувати цивільне населення у якості живого щита. Так, за наявною інформацією, в місті Сватове окупанти продовжують розміщувати свої підрозділи у школах та на підприємствах, а місцеве населення примушують продовжувати працювати та приводити дітей на заняття, незважаючи на обстріли. Окупаційні силовики прийшли з обшуком до колаборанта Іваза Умерова. Це сталося у рамках розслідування кримінальної справи щодо завдання їм тілесних ушкоджень ще одному колаборанту, так званому раднику окупаційного голови Криму Сергія Аксьонова Ірвіну Мусаєву. Той отримав на горіхи від самозванця Умерова, який себе проголосив головою національної культурної автономії кримських татар. Бійка сталася 4 жовтня в окупованому Криму. Мусаєв отримав струс мозку, перелом очниці та зміщення хребців. Умеров у свою чергу заявив, що Мусаєв нацист і чекає на повернення України. Мовляв, так покарав п'яту колону. Мусаєв, в свою чергу, заявив, що це він насправді патріот Росії, за це і постраждав. Колабораціонізм не врятує від російських репресій. Так прокоментував цю новину адвокат Микола Полозов. Цьогорічну національну премію за захист свободи слова імені Ігоря Лубченка отримав позаштатний журналіст Радіо Свобода Владислав Єсипенко. Окупанти за сфальсифікованими звинуваченнями засудили його у Криму на 5 років в'язниці, начебто за зберігання в автомобілі саморобного вибухового пристрою. Як повідомили у Національної спілки журналістів України, це визнання внеску Владислава у захист свободи слова, у боротьбу за демократію та вільні медіа. Національну премію за захист свободи слова присуджують щороку 3 листопада у день народження Ігоря Лубченка, заслуженого журналіста України та багаторічного голови НСЖУ. У минулі роки її лауреатами стали колишні бранці Кремля журналісти Роман Сущенко та Микола Семена. Україна не брала ніяких нових зобов'язань, які виходили би за межі вже існуючих в зерновій угоді. Речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко на своїй сторінці у Фейсбук прокоментував заяви Кремля про те, що Росія повернулася до угоди після українських гарантій не використовувати зерновий коридор для атак на російські військові кораблі. За словами Ніколенка, Україна не використовувала і не планувала використовувати зерновий коридор у військових цілях. При цьому українська сторона чітко дотримується положень зернової угоди.